Команда Нового Чернігова продовжує серію програм про те, як відбувається ремонт будинків у нашому місті, які були зруйновані внаслідок атаки російських загарбників. Сьогоднішній наш гість – пан Віталій Красовський, начальник комунального підприємства ЖЕК-13. В управлінні КП ЖЕК-13 знаходиться 223 житлові будинки. Скільки з них були пошкоджені внаслідок атаки російських загарбників? 157 будинків, які отримали пошкодження різного характеру. Це від прямого попадання боєприпасу в будинок, так і осколочного або вибухової хвилі. У загальних рисах наскільки критичні ці пошкодження? Ну, як казати, є 15 будинків, які було влучання фактично боєприпасів. Це будинки, як кажу, знаходяться в тяжкому стані. Один з таких будинків знаходиться, як ми стоїмо біля цього будинку. От ви бачите, які наслідки отримав цей будинок. Наразі в місті тривають експертизи, які мають визначити, чи є будинок аварійним, чи ні. Чи визнані вже якісь будинки серед тих, якими опікується ЖЕК-13, аварійними? На сьогоднішній момент було проведено 20 експертиз по житловим будинкам. Висновків ще нам не надали, але попередньо є два житлові будинки, які не підлягають проживанню в них. Це вони будуть аварійними, аварійно небезпечно проживати в них. Розкажіть, будь ласка, які саме роботи виконують працівники комунального підприємства і де саме? Працівники комунального підприємства проводять роботи по поточному ремонту місць загального користування. Тобто це покрівлі в основному, також це скління вікон на сходових клітинах. Ну і зараз проводяться ремонтні роботи по системі опалення, холодного водопостачання. Скільки квадратури дахів треба відремонтувати та скільки вікон треба засклити? Після проведення візуальних оглядів було визначено об'єм по покрівлям, і він складає 7 тисяч квадратних метрів. На сьогоднішній день виконано 1870 квадратних метрів. Якщо ми кажемо про скління, то загальний об'єм складає 1100 квадратних метрів. На сьогоднішній день хлопці зробили 200 квадратів. Тобто, як ви можете оцінити їх роботу? На сьогодні у нас розроблені графіки робіт, які включають в термін до 1 вересня. І ми на сьогоднішній момент йдемо згідно терміну. Тобто, я думаю, що проблем з цим у нас не буде. Розкажіть, будь ласка, за яким принципом обирається об'єкт, який буде ремонтуватися? Тобто, яка черговість? Ми пішли, як кажуть, від більшого к меншому. Якщо на покрівлю потрібно зробити 500 квадратних метрів, ми пішли в першу чергу на ці будинки. Як правило, це 9-поверхівки. Якщо узагальнити, які основні проблеми є у будинках, якими опікується ЖЕК-13? Тобто, чи може бути таке, що ви, коли приїздите на об'єкт, бачите, що він потребуватиме більше зусиль, ніж було оцінено на перший погляд? Як кажуть, план і факт робіт, як кажуть, він відрізняється. Менше ніколи не буває, як кажуть. Якщо ми запланували візуально 100 квадратних метрів, то в процесі роботи виявляється, що треба зробити 120 квадратних метрів. Як виходять із цієї ситуації? Тобто, чи вистачає матеріалів? Матеріали на сьогоднішній момент вдосталь. Як кажуть, все, що ми запланували на ці роботи, матеріали вже в нас є в наявності. Тобто, матеріальних проблем у нас немає. А до речі, якщо говорити про матеріали, місто закупило матеріалів будівельних на 30 мільйонів, яка частина відійшла до ЖЕКу-13? Для ЖЕКу-13 було виділено 69 мільйонів. Що саме купили за ці гроші? За ці гроші купили, в першу чергу, це покрівельні матеріали. Закуплено євроробіроїд, закуплений шифер, праймер. Ну, все, що потрібно, всі матеріали, які потрібні для ремонтних робіт. Закуплено скло. Склорізи, скло, пиломатеріали. Після проведення гідравлічних випробувань буде визначено ряд робіт по поточному ремонту для відновлення труб опалення і холодного водопостачання. І під ці роботи замовлені матеріали. Тобто це крани шарові, це перемички і так далі, труби. Якщо говорити про людський ресурс, чи вистачає працівників? На сьогоднішній день ми були вимушені добрати людей, так як об'єми в першу чергу збільшилися. Також як кажуть, в Чернігові проводились бойові дії, частина співробітників виїхала з міста, деякі за кордон, два працівника вступили в лави ЗСУ. А от, до речі, як працював ваш колектив під час активних бойових дій?
Як кажуть, в цей час в місті не було ні води, ні світла, ні мобільного зв'язку, але були працівники комунального підприємства. Тому велике дякую тим всім співробітникам, які в той момент знаходились в місті Чернігові і виконували безпосередньо поставлені перед ним задачі. А що саме це були за задачі? Чи можете ви це сказати? Можемо сказати. Ми возили по місту воду, забезпечували людей водою. Ми розбирали завали, ми ремонтували покрівлі, застилали на чердачних перекриттях, застилали плівку, щоб вода не потрапила до квартир. Спасали майно, кажуть, мешканців міста Чернігова. Дякуємо вам і вашому колективу за цей внесок. Скажіть, будь ласка, чи приїздили ще додаткові комунальники, можливо, з інших міст, щоб допомогти під час ремонту у Чернігові? Останні два тижні в місті Чернігові на нашому підприємстві працювала бригада Смельницького. Вони виконали свій, як кажуть, об'єм робіт, і їм велике дякую, вони вже поїхали, як кажуть, працювати до себе. Поділіться, будь ласка, враженнями від цієї співпраці. Як кажуть, хлопці молодці, виконали ті роботи, які були заплановані. Як кажуть, тут збігся і план, і факт, і терміни виконання. Тобто, дякуємо за допомогу, хлопці молодці. Вони щось говорили про свої враження від того, у якому стані перебуває наше місто? Вони були в перші дні, коли я з ними спілкувався, вони були, як кажуть, трошки в шоці. Тому що коли вони заїжджали безпосередньо в місто, вони бачили, які руйнування були навколо міста. І коли заїхали в місто, особливо працювавши на ЗАЗі, вони бачили це руйнування, скільки сама війна принесла горя людям, мешканцям нашого міста. Один із найважливіших зараз питань, проблем секторів роботи – це підготовка до опалювального сезону. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, як відбуватиметься перевірка внутрішньобудинкових мереж? На сьогоднішній момент проводяться гідравлічні випробування. Це, як кажуть, основне направлення для того, щоб ми розуміли, що системи опалення готові до зими. Паралельно проводиться технічне обслуговування гарячого водопостачання, холодного водопостачання. Тобто прибираються сальники, проводяться поточні ремонти по підвалам цих мереж. Одне із найважливіших питань, яке зараз розглядається, це перевірка внутрішньобудинкових мереж та підготовка до опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, як саме це відбувається? По-перше, перед тим, як проводити гідравлічні випробування на жилих будинках, ми вивішуємо об'яви. Також їх повідомляє кол-центр. Вивішуються пам'ятки в соціальних мережах, кажуть, Facebook. Коли проводиться гідравлічне випробування в будинку, люди максимально повинні бути вдома. Якщо їх немає вдома, вони повинні залишити ключі своїм сусідам. Тому що якщо падає в системі тиск, це каже про те, що десь є порив. Визначається місце, по якому стояку йде порив, перекривається вода. І шукаються, якщо це в квартирі, шукаються власники цієї квартири. На сьогоднішній момент таких уже ситуацій було 4 по нашому підприємству. На сьогоднішній день, як кажуть, роботи проведені і власники знайдені, ключі передані. Тобто поки що проблем з цим немає. В робочому порядку виконуємо ці роботи. Якщо власника квартири не знайдуть, у нас визначений регламент, ми будемо залучати до цього поліцію і сусідів даного будинку, будемо актувати, вскривати квартиру, виконувати поточний, як кажуть, ремонт, щоб відновити опалення, підготувати будинок до опалення. Потім ця квартира буде закриватися на замок і буде пломбовувати, як кажуть, квартиру цю. Пане Віталію, нагадайте, будь ласка, чому зараз принципово важливо продовжувати сплачувати за комунальні послуги? Як кажуть, сплачувати за комунальні послуги було завжди важливо, так як ціна, як кажуть, тарифу, складові тарифи розраховані по копійчині на кожну, як кажуть, статтю. Основною статтею є поточний ремонт. Тобто, якщо люди не будуть сплачувати, але не буде їх можливості сплачувати, ми не зможемо надавати послуги в повному об'ємі, так як це в першу чергу це заробітні плати працівникам, це комплексне прибирання цих самих покривельників, стекольщиків і так далі. І наостанок нашої розмови, скажіть, будь ласка, чи встигнуть відремонтувати всі ці будинки до початку опалювального сезону?
всі будинки встигнемо. Як кажуть, я повторюсь, ми складено план робіт. І до 1 вересня всі будинки ми відремонтуємо. Пане Віталію, дякуємо вам за розмову і окремо дякуємо працівникам комунального підприємства, які виконували свою роботу. На цьому будемо завершувати. З вірою в перемогу та Збройні Сили України.